Нові вікна та двері, пофарбовані стіни і підлога. Ремонт спортивного залу в Косівському будинку культури йде повним ходом. В проєкті планують завершити будівельні роботи в роздягальні та тренажерному залі. Наразі відшпакльовані та пофарбовані стіни в усіх приміщеннях. Приведена до ладу підлога в великому залі. Замінено 14 вікон та троє дверей на нові, енергозберігаючі. До проведення ремонтних робіт залучені активні та небайдужі жителі села та громадяни, які перебувають на обліку в Подільському центрі зайнятості. Загальна сума ремонтних робіт – понад 80 тисяч гривень. Усі кошти виділені з бюджету Куяльницької громади. Тут навіть було страшно подумати, що тут створилось. Може, тут навіть які бомжували. Тут окна і стіни були, все обрисовано, все побито. І полы – це взагалі ужасно. Це потрібно не тільки дітям. Якщо так, як в цьому приміщенні буде фітнес, тренажерний зал, то сюди будуть навіть приходити і взрослі. Існування спортивної зали, а відсутність ремонту – це було перепоною заняття спортом. І слава Богу, що ми тут, в спортивній залі, хоч щось зробили. У нас залишився тренажерний зал, там ми плануємо ще постелити лінолеум.